До виборчої тематики. 13 серпня Центр виборчком завершив прийом документів від кандидатів-мажоритарників. Наразі веб-представництво ЦВК подає такі відомості про зареєстрованих кандидатів. По нашому 47-му виборчому округу на депутатське крісло наразі претендують 10 осіб. Це Олексій Азаров від партії регіонів, Вадим Бондарєв від партії «Удар», Олег Єрмак від партії «Зелених», Олег Зонтов від об'єднання «Батьківщина», Дмитро Казацький від аграрної партії, Ігор Підлісний – партія «Україна вперед», Анатолій Хмельовий від комуністичної партії, Святослав Ципін від політичної партії «Зелені». Також зареєстрували двох самовисуванців – це Фрідон В'якоа і Віталій Мельник. По 46-му виборчому округу – це міста Артемівськ, Красний Лиман і Артемівський район – зареєструвалися четверо. А саме Олег Єрдакій від комуністичної партії, Денис Каплунов від партії «Удар», Сергій Клюєв представлятиме партію регіонів, Костянтин Матейченко – об'єднання «Батьківщина». По місту Краматорську дотепер зареєструвалися шестеро. Юрій Боярський від партії регіонів, Максим Городенський від комуністичної партії, Дмитро Кривошею представлятиме Європейську партію України, Володимир Ржавський від об'єднання «Батьківщина», Віктор Супельник від партії «Удар» і самовисуванець Сергій Корнієнко. Про остаточний список дізнаємося 18 серпня, коли скінчиться термін прийняття рішення про реєстрацію кандидатів.